Медовій залі, де батько з радниками провадили тінги та учти, зібралися всі боррівці від малого до старого, ошатні, охайні, зачесані. Чоловіки, вже веселі від випитого елю, розчесали густі бороди та заплели косиці, жінки у своїх найкращих сукнях і святкових прикрасах. В декого нитки бурштинового намиста сягали пояса. А голови, здавалося, от-от впадуть під важкими зачісками. Всі зосереджено спостерігали за тим, як Дайлія, Гудрун та Ілів повільно обходили статуї асів, мастили їх під підніжжя глауд, як до того стіни ззовні та зсередини храму. Глаудболлі, жертовну чашу з кров'ю, цього року несла Ілів, а Дайлія та Гудрун голосно промовляли молитви. Перед статуями богів холодно вилискував м'який вівтар, покритий залізом, де цілісінький рік палахкотів священний вогонь. Поряд жертовник на кам'яній платформі, тут зберігали велику мідну чашу для жертовної крові та жертовний прутик для окроплення. Посередині зали палало високе вогнище, а над ним кипів казанок. Такий великий, що туди могло б вміститися п'ятеро дітлахів, у ньому булькало святкове м'ясо і пахкотіло на всю залу. Боржівці раз по раз зиркали на казанок голодними очима. Дайлія та годрун заспівали останню молитву, а Іллі встала ходити навкруги вогнища. Батько, як гоже отаману, вже благословив жертовну кров та варене м'ясо до частування. Лишалося скропити глаутом всіх присутніх чоловіків. Сів щиро раділа, що не бачила цьогорічного жертвоприношення, їй було боляче спостерігати за тим, як батько та решта мисливців забивають кабана коня чи бика, як заливають жертовну кров у глаудболлі. Новий хов поки не добудували, тому медова зала Гьорд вже котрий рік виконувала роль святилища. А її батько ховготі. Хоча люди шепотілися, що батько збирається призначити горма за старшого над новим храмом та дати йому землі на власний годорт і помічників, щоб той скликав на весні щорічні збори, але й восени, як було заведено в Тун. «За Заодіна. проголосив Сігурд. і борівці схвально загриміли у відповідь. Під високою стелею пішло гуляти від луння. Кожен салютував тим, що мав у руках, кінвою з пивом, кухликом з пряним сидром, жбаном з брагою, рогом з медівкою, що передавався по колу. Тільорс Окфрідар. загорланив ярл. За добрий рік і перший мир. Гуркіт грому схвально вдарив вдруге. Духмяне, прогріте вогнищем повітря, задрижало від ревіння. Нарешті батько підняв глаудболлі втретє. За короля дуба, що дарує нам життя та багатий врожай. Боррівці всі разом схвально загорланили, приклалися до кухликів. Медівка, брашка, сахті, ель затікали теплими струмочками на шию, дзюрили на довгий стіл та вимиту підлогу. По рудій бороді гурта потекли червоні струмінчики глаут. Він шумно вдихнув, передав порожню посудину ілів, втер рукавом бороду. Вперед вийшов Ерік, батьків новий помічник. Не минуло й півроку, як він прибув до борре, а вже став ярловим улюбленцем. Мрія всіх дівчат. Ерік був найкращий в усьому полюванні, боротьбі вправно володів мечем і мітко стріляв з лука. Навіть вірші він складав не гірше за скальда. Сів якось почула, як Лінних змагався з Еріком у складанні Рим. Батьків мисливець тоді переміг, а минулого тижня, побачивши, як вона стріляє по старих лантухах, Ерік запропонував повчити її накладати дві стріли одночасно. Юнак встав поруч з ярлом, поставив ногу на лаву, а руку поклав на щетину жертовного кабана. Тоді торкнувся срібної пластинки на батьковому рукаві. Я сідаю на блот і присягаю бути вірним Сігурду Ярлу від сьогодні і до самого скону, урочисто промовив юнак. Борівці схвально загорланили, підняли пінні кухлі. Ще кілька молодиків дали Стренгдір клятву, повторивши обряд за Еріком. Нарешті батько скинув руки й оголосив Бенкетуємо так, ніби в нас у палаті сам се грімнір, а на даху коза Гейдрун. Скол. Борівці несамовито заревли. Гот йоль. «Найяскраво палають ватри на полях та дарують багатий врожай. Найрясно квітнуть усякі дерева на весні. Свято почалося. Велику залу затопила весела музика. П'янкий сміх, гучні благословіння та привітання. Гримів посуд, репіли дерев'яні дошки під важкими чоботами. Брайоль, доню, далія ніжно поцьомкала сів у щоки. Нахилилася над бо, повторила привітання. Брат почервонів, запручався в материних обіймах. Ну, нене, я ж не маленький. Хлопці зараз побачать та засміють. Так треба, дурко. Це благословіння. шикнула Ілів. Вона повернула жертовну чашу та лозину на жертовник і вже тримала кухлик з медом, бо знітився під суворим поглядом сестри. Все гаразд, любий. Сігурт приголубив дружину та поцілував міцно, як завжди, тоді переломився майже навпіл та поцмокав засмученого сина в рум'яні щічки. «Брайоль, мій красеню. Поцілунки отримала й Ілів, а останньою сів, бо стояла найдалі. Від галасу дзвеніло у вухах. Селяни вигукували привітання та побажання. Найголосніше був тост за міні померлих родичів. Пили за добрий врожай та безпеку отари, за мир та спокій, за вдалі майбутні походи та велику здобич. Дозвольте й мені вас привітати та почоломкати. Пробасив кремезний чоловік, що швидким кроком наближався від відчинених дверей. Борода в нього була така ж руда, як у батька, а руде волосся гривалося до плечей. Двігамрі фурж. гукнув батько у відповідь. Молотом Тора. Дядьку грімніре. зрадів бо й вискочив назустріч новоприбулому. Щойно сани. Як же люто завивають ваші вовки? Бігли за нами аж до брами!» Думав нас доженуть, але кістку їм в горлянку, а не кров'ю скільфінгарів почастуватися. Чоловік розкинув руки для обіймів, підхопив хлопчика та з легкістю підняв на рівень очей. Брайоль, синовець малий. Він поцілував бов обидві щоки і поставив на землю. Таки трохи підріс пуцвірінок. Молодець. Як ти швидко ростемеш, візьму тебе у вікінг наступної весни. Бо аж розквіт від задоволення. Чесно, грімнір кивнув і скуйовдив братову гриву. Грімніре, ти приїхав. Батько став перед братом, і вони, регочучи й плескаючи один одного по плечах, ляскаючи по спині, міцно обнялися. Як же я міг не побачити моїх любих небог і невістку? Кодінова борода. Невже це сів і лів гордівни? Які ж ви стали? Красумі, такі дорослі. Здається, ще вчора садив вас на коліна і байки розповідав, як швидко час плине, сів, вже годиться в наречені. Гадаю, про це поки зарано думати, грімніре. Матінка вийшла вперед і привітала гостя лагідною усмішкою. Далі, сонце сяй на чарівнице. З кожним роком твоя врода лише прибуває. Грімнір схопив її руку й притис вуста до долоні, затримавши поцілунок. Брайоль. Брайоль, Грімніре, дякую, що завітав на свято. Давно ти не тішив нас своїми гостинами. Сподіваюсь, ти приїхав надовго. Увесь йоль пробуду з вами. Спатиму в Лінга, бо вже пообіцявся. Вибач, сестро, мав багато клопоту у фьорді. Не було коли гостювати. Чи все добре вдома? А як там Ольґерд? Давно не отримував звісток стун. Гримнір важко зітхнув. Зсутулив широкі плечі і нібито поменшав весь, а на обличчя впала густа тінь. Не маю добрих новин, брате. Врожаї погані були, а зима цьогоріч вранішня. Пробитці кажуть, буде голод. Он воно як? Сігурт задумливо почесав бороду. Якби не вчасні запаси, що порадила зробити дружина, ми б нині бідкалися чим пригощати гостей. «Мудра в тебе дружина, і сам ти вправний ярл. Ще поговоримо, а нині свято не будемо думати про сумне. Грімнір зупинив молодшого брата, поплескавши по плечу. Сам вийшов уперед до столу. Будемо радіти тому, що одін послав. Він повільно завів гучним басом, що аж відлуння заграло під високою стелею бражної зали. Запалають руни, на вівтар жертовний, Вельва себокоса мовчки покладе, шмат сирого м'яса, глечик меду повний. Хай же допливуть всі, і ніхто не умре. Борівці прудко підхопили мотив і, плескаючи в долоні, загорланили всі разом. Далі гуртом проспівали, у далеку дорогу покликали норни, і шляхом довальгала. Сів, не щулася, як бенкет закінчився, і борівці висипали на двір. Зовні вже чекало святкове вогнище. Воно було таким великим, що десятеро чоловіків, взявшись за руки, могли водити корогод. Під музику гарфи. Цитари, флейти, рогів, барабанів і безладні співи юнаки викотили сані з солом'яним козеням. Кращий за торішнього, зауважив бо, плескаючи так гучно, що сів вуха закладало. Козеня справді було ладно сплетене, прикрашене травами та стрічками, з гарними вішками та білим хвостиком. Здійнявся шалений гамір. Під лемент п'яних та ситих борівців козеня запхали у вогнище. Полум'я вскочило в ріст людини, та запалало ще яскравіше. Всі раділи, сміялися, віталися, а сів, як наяву, чула лихе попередження гавдана. Він прийде по тебе, прийде по тебе. Тоді раптом здалося, що світ запалав, і не лише козеня. А весь боре, проковтнув вогонь. Чого ходиш сумна, сонце сяйна? Чому похнюплена твоя голівонька? Чи свято тобі не до вподоби? Чи образив хто? Сів, здрягнулася від несподіванки, глянула у Скальте Лінг стояв поруч і весело їй усміхався. Сорочка розхристана, русяве волосся розкошлане. А очі аж сяють від збудження. В руках скальт тримав цитару і міцно притискав до грудей, ніби боявся, що вона кудись втече. Все гаразд, пане Лінгу, то я просто замріялася. «Не гоже дівчині марнити й про важке думати на свято. Батьки твої святкують, дядько святкує, сестра й брат святкують. Радій з усіма танцюй, співай. Він потер вільною рукою підборіддя й коротку чепорну бороду. Промовив тихіше Певно, про пригоди все мрієш, га? Знаю, знаю я тебе. Пильнуй сонце, сяйна, сьогодні бо ніч духів. Вільні вони ходити між смертними, спускатися до Верланду. Чують вони бажання людські найпотаємніші. Влада духів зими не знає меж. Сам кнехт може ховатися десь у корогоді. Полювати на душі. Хіба цікаво могутньому духу з людьми бавитись та дітей лякати? Хто їх розбере, тих дісів й асів. Він забранів по струнах, підбираючи мелодію для нової пісні. Яку подобає собі людину, то й забрати може. З духами знатися справа хитра, хоча чув я, що того, хто ними відмічений, навіть смерть не візьме. Сів, закусила нижню губу, вагалася мить, та все ж наважилась запитати Скажіть, чи Кнехт направду дух зими? Слова вилетіли з грудей разом з Хмаринкою подиху і розчинилися в галасливій юрмі, але скальт її почув. Чи справді він лихий? Хто вже тобі відповість на таке? Лінг стенув плечима. Кажуть, він відмовився служити одіну, і за це був вигнаний з азгарду, проклятий стати королем півночі. Кажуть, що дів сонце сяйних краде з батьківських домівок і везе до Нільфгейму, і що смакують йому малі діти. Багато їх взимку по лісах зникає. Та все то чутки. Не треба всьому, що від людей почуєш вірити. Взимку, як голодно стає, батьки самі дітей в ліси заводять і там полишають. Служити відмовився все батьку, задумливо повторила сів і зраділа новій здогадці. То кнехт якийсь бог? Та чи бог він який, чи троль, чи направду древній? Того я не знаю. Мудра тобі краще про духів розповість, та, як бачиш, немає її на святі. Мало цьогоріч гостей з'їхалося, небезпечно нині подорожувати. Всі, хто подужав дорогу, жахіть усіляких понарозповідали. Жахіть. Лінг захитав головою, забасив зловісно. Кажуть, вовки по лісах бігають, більші за ведметів, з хуторів скотину крадуть, вночі деруть горлянки і виють так, що сам фенрір позастрить. Та не думай про це, ярлине, плітки то все. А людям каші не треба, побазікати дай. Скальд нарешті підібрав потрібну мелодію і заспівав чистим голосом Його ім'я вітер шепоче, коли дме лютий з півночі дикої. Лінг закрокував до решти музик, що грали веселі мелодії. Почалися танці. Спочатку спільний веселий корогот навколо ватри, а тоді юнаки й дівчата розбилися на пари. Ерік став перед Ілів і простягнув їй руку. Сестра лише відмахнулася, сказала щось насмішкувато, але мисливець не зійшов з місця, доки Ілів не погодилась танцювати з ним. Сів лишилася коло матері, як було щороку, бо танцювати запрошувала її вкрай рідко. Вона все більше з дівчатами кружляла та ще з дітлахами бавилася. Мороз щипав щоки й ніс, а в обличчя пашіло солодким теплом від спаленого сіна й трав. Сміючись, Мія втекла від свого клишоного кавалера та підбігла до них. Вчасно, бо сів вже почала нудьгувати. Ану поглянь. Мія блищала, що жаринка з ватри, що зірочка, рум'яна, щаслива, великі очі кольору фіалкового каменя сяяли яскравіше за святкові вогники. Біла хустка впала з плеча. Гарно заплетені коси трохи розхристалися. Вона вхопила сів за руку, хитнула головою на музик, що тупцювали на місці, та горланили веселі пісні. Схоже в нас гості. Коли лінга стояв юнак в білому хутряному плащі. Шкіра в нього гладенька, жодної зморшки чи шраму, а срібне волосся мерехтіло у світлі ватри. Бурштинові очі з вкрапленнями першої весняної зелені здавалися бездонними криницями. Аж надто яскраві, щоб бути справжніми. Від химерної думки сів здригнулася. Красень, скажи. Риси обличчя в юнака направду були витончені, як в храмових асів, трохи загострі, високі вилиці, прямий ніс, чуттєві, наче у дівчини вуста. Благородна й холодна його краса зачаровувала. Краса, від якої перехоплює дух. Невже вона належить людині? Сів, миттєво згадала схожу таємничу вроду, і серце пропустило удар. Я його ніколи не бачила. Ще пак ніхто не бачив. В розмову втрутилася Кала. Мандрівник якийсь. Дядько твій грімнір Ярл привіз. Каже, що він вискочив з лісу, стрибнув на дорогу, коней налякав. Дуже просився у сані, бо вовки за ним ув'язалися. Дядько в тебе добрий, от і врятував, та на свято запросив. Вона підскочила зненацька, схопила мію за плечі, від чого та сахнулася, а тоді зареготала. Рум'яна аж ніс почервонів. Коричневі косиці метлялися за плечима. Схоже, кала перепила святкової медівки. О, як мені кортить з ним покружляти. Вона розкинула руки в сторони та закружляла на місці. А співає він, що наш скальд голос, солодший чи мед чистіший за срібло його сопілки. Чуєте? Юнак справді грав на срібній сопілці, справжня дивина для боре. А коли прибирав інструмент, то крізь нескладний хор його спів лунав чисто та голосно, дзвенів, що гірський струмок. Якась дивна в нього дудка сів поплескала кожух. Шкіряна сумка. Все ще висіла на поясі, а в кишенці захований чарівний подарунок. Лише дудка. Кала захихотіла, круглі щічки дівчини дужче зарум'янилися. Готова закластися косою. У нього все там дивне. Мія легенько штиркнула подругу ліктем в бік. Кало, тихіше, а то ще почують. Ой, та кому цікаві наші теревені? Поглянь то в круги, люди радіють, танцюють. Ходімо й ми танцювати. Кала вчепилася в зап'ясток Мії та посунула до ватри. «Хотімо до всіх. Мія потягнула за руку сів, що не мала сили пручатися. Дівчата втрьох опинилися в самому центрі веселощів. Борівці завели новий корогот, співали й підтанцьовували, скидаючи руки вгору, наче прикликали хвилю на морі. Дуже скоро всі запаморочилося в голові. Коли ланцюжок рук несподівано розірвали, і сусіди стали кружляти парами, вона ледь не опинилася у ватрі. Полум'я легенько лизнуло щоку, сів нажахано забила руками в повітрі, шукаючи опори. Її вчасно перехопили, і дівчина, ледь тримаючись на ногах, зависла над самим краєчком вогнища, в обличчя хукнуло жаром. Дякую, боязко забелькотіла вона. Сів, відчула м'який доторка ладенької шкіри, рвучко озирнулася й поглянула вниз. Її долоню міцно тримала чорна шкіряна рукавичка. Земля знову хитнулася під ногами, та вже не від кружляння. Дихання перехопило, серце боляче стиснулося в грудях, а тоді зацокотіло часто, часто, кров зашипіла в вухах. Вона вже не чула ні музики, ні співів. Ні сміху, ні криків, сів боялася підняти погляд, щоб побачити, хто тримає її над ватрою. А що, як зараз він мене відпустить? промайнула шалена думка. Дихати стало важче, полум'я обпікало диким жаром, сипало іскри на чорну вогку землю, натомість сильні руки поставили її на ноги, обтрусили жарини з хутра. Знайомі солодкі пахощі огорнули сів теплом. Чорне хутро закрило весь світ. Він перехопив її ліву руку та легенько смикнув на себе, зробив широкий рішучий крок. Замить сів, опинилася у полоні дикого кружляння. Втупивши погляд в землю, вона ледь встигала за швидкими кроками партнера. Він нічого не говорив, навіть не співав. Просто вів її все далі від радісної юрми, від подруг і родини, від здичавілих та захмалілих боррівців. Сів відчула, що всміхається, кружляє та радіє, як мале дитя. Кров змішана з хмелем вдарила в голову. Хвиля безупинного щастя раптово накрила її. Так весело, так легко кружляти в міцних обіймах. Вона не відчувала холоду, кудись поділася втома, а тоді й земля зникла, під ногами стало порушньо. Вони ширяли на м'якеньких хмаринках. Ліс, вогнище, різнобарвний натовп, все з'єдналося в один кольоровий вихор. Сів, заплющила очі. Підставила обличчя під темний духмяний вітерець, засміялася від насолоди. Ніколи в житті їй не було так радісно, а зупинитися стало неможливо. Зараз їх підхопить чарівний вітер і віднесе в казкову далечінь. Натомість музика стихла, танок обірвався, під ногами знову була земля. Різнобарвний вихор розчинився у зимових сутінках. Сів важко віддихувалася, скинула голову, розплющила очі, аби нарешті побачити, з ким кружляла. Попереду порожньо. Вдалині яскраво блищить ватра, що миті губиться за спинами юнаків та дівчат. Сів, скрижаніла. Вона стояла, витягнувши руки вперед, і обвивала повітря. Сів, а чого ти заклякла? Мія і Кала вирвалися з корогоду і підтюпцем підбігли до неї. Хто тут щойно був? Сів, заозиралася на всі біч, наче нічого не сталося. З ким я танцювала. До дівчат приєдналася хайлей. В правиці вона стискала куглик з медом. На косах ледь тримався віночок з гілок ялиці. Ой сів. Невже тебе хтось запросив? Чи сама запросила? Може, Еріка? Він частенько на тебе позирає. То він на Ілів, сів, зітхнула, нарешті опустила руки, згорнула в кулаки. Ні, я танцювала з чужинцем. Невже їй примарилося? Вибач, сів? Ми нічого не бачили. Мія і Кала розгублено переглянулись. Здається, ми маємо єдиного гостя на святі От того білого красунчика, та він з місця не сходив, закладаюся косами. З юрми вигулькнув Бо хутко наблизився до подруг. Сестро, ходімо. Матінка воліла вертатися додому, прошамкав він, важко відсапуючись. Чому так рано? Ми й розважитися не встигли, а вже по хатах розходитися. Заскиглила кала, тупнула ногою. Бог хоче гуляти зрядженими. Сів, змусила себе усміхнутися, хоча їй було не до веселощів. Серце ж крижані пазурі страху. Треба підготувати все, та й поліно нікому глядіти, а маєш горіти. Ходімо до нас, всі разом погуляємо, роздамо печені яблука та назбираємо солоденького. Запропонував бо з натією позираючи на Мію. А як ряджені прийдуть, попросимося до них співати. Коли бо бодай на хвильку затримував погляд на дівчині, щоки його густо червоніли. Схоже, що красуня Мія полонила братове серце. А це гарна ідея. Кала сплеснула в долоні, глянула на Хайлей. Ти з нами? Я завжди з вами, відповіла дівчина. Хильнула з куглика. Мед потік струмочками по щоках та червоних вустах. Ну, все, ходімо, бо вчепився сестрі у руку. Сів, здригнулася. Доторк справжньої шкіри Стер останні примарні відчуття тої присутності. Вона рвучко озирнулася на вогнище. Боррівці раділи, танцювали віківакі, співали, цілувалися під Омелою. Зустрічали першу ніч із дванадцяти. Жодного натяку на присутність духів, жодних чар. Трохи осторонь грали музики. Поряд з Лінгом досі височів юнак у білому. Він так само грав на срібній сопілці. На мить їхні погляди зустрілися. Сів здалося, що юнак їй усміхнувся, кивнув головою на знак вітання. І що в його пильному, зосередженому погляді з'явилося впізнавання, здалося, звісно, примарилося, як і танок з кнехтом.